Музика – те, що наразі об'єднує українську націю, як ніколи, та допомагає впоратись зі стресом через війну в Україні. Щоб підтримати кременчужан та гостей міста, у неділю у парку Придніпровському влаштували концерт української пісні. Для слухачів виступав народний ансамбль пісні і танцю «Славутич». Вже більше 30 років учасники ансамблю радують кременчужан своєю творчістю. Плануємо кожні вихідні проводити якісь масові заходи для того, щоб люди відчули, що наша земля, Україна, повна талантів, і ніхто у нас не забере нашу волю, свободу. До перемоги, шановні! Кременчужани впевнені, що такі заходи необхідні, адже нині вкрай важливо поширювати українську культуру і традиції. Це потрібно робити. Потрібно. Концерт замечательный. І для молодежи, ну, взагалі, і для всіх возрастів ідеальне зараз. Ми сюди прийшли, тому що нам дуже подобається українська мова, українська культура. І ми випадково проходили повз, і ми затримались, тому що ми заморожені родовищем. Дуже класно. Нам подобається. Приємно чути сучасну музику і поряд народну, тим більше інструментальну і танці. Тому приємно було враження, коли сюди прийшли. Культура завжди об'єднує саме, тому я гадаю, що, звичайно, це буде актуально. Я думаю, що українська культура взагалі це диво, і те, що ми маємо таку унікальну культуру, унікальні пісні і унікальні танці, це, звісно, дуже добре. Дуже красиво, дуже. Дітям подобається і нам. Також у неділю 15 травня українці відзначали Міжнародний день сім'ї. У цей день прийнято проводити час разом, тож у парку біля літньої сцени було багато родин. У захваті від концерту були як дорослі, так і діти. Мої враження, удивлення. Воно дуже подобається. Про Україну. Мені дуже подобається. Такі часи, звичайно, дуже приємно і настрій підіймається. Сьогодні ми родиною теж прийшли на це свято, свято родини. В такі надскладні часи для нашої країни, я вважаю, що людям потрібен позитив. І де цей позитив? Як не в українській пісні, як не в українській мелодії. Тому дуже чудово, що тут багато людей і наші артисти кременчуцькі дарують таке невеличке, але свято. Я вважаю, що якщо кожна сім'я буде міцною, то міцною буде і наша велика сім'я Україна. Я думаю, в нашій ситуації зараз всі повертаються до свого коріння, щось українське всередині у нас прокидається. Після виступу славнозвісного Славутича привітати кременчан та гостей міста на сцену вийшли юні артисти зразкового ансамблю міського палацу культури «Задзеркалля». Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.